Да. Ну що, Саш, ми ж з тобою не оминемо одну з найобговорюваніших тем. Так? Я так розумію, ти про Євробачення. Ну так, ну це ж не важко здогадатися. Добре, попліткую з тобою. Ну що робити? Ну от сам і хотів же. Ну скажи, от хотів. Тоді давай почнемо ефір. Адже наші телеглядачі вже теж хочуть знати останні пліточки з Євробачення. Доброго раночку, наші любі криворіжці, криворіжаночки і всі-всі-всі. Добрий ранок, ми вас вітаємо в нашому ранковому шоу. Так, і нагадуємо, що зараз ви знаходитеся в найкрутішій студії з найгарнішими, найвеселішими, найбадьорішими ведучими Олександром Сапельником. І чарівною, і неперевершеною, завжди позитивною Інною Бугайовою. Ну що ж, у шведському Мале відбувся фінал музичного конкурсу, яке, мені здається, чекають всі кожного року Євробачення 2024. Так. Швейцарський виконавець Немо, знаєш, це мені нагадує цей мультик. Рибка. Так, рибка Немо. З піснею «The Code» зайняв перше місце. Друге місце здобула Хорватія, а на третьому місці хто? Незламні. Незламна Україна. Франція четверта, ізраїльська співачка Еден Голан на п'ятому місці. Далі йдуть Ірландія, Італія, Вірменія, Швеція, Португалія, Греція, Німеччина, Люксембург, Литва, Кіпр, Латвія. Британець Оллі Олександр опинився на 18-му місці із 25-ти. Перемога 24-річного репера Немо, Немо Матлер, його повне ім'я, що означає, що визначає себе як небінарну персону, стала важливим моментом для ЛГБТ-спільноти, яка довгий час вважала Євробачення своєрідним притулком і місцем, де приймають різноманітні та різні способи існування. Чесно, моє ставлення, що ось цей співочий конкурс, де мають визначатися саме таланти, саме за категорію вокальних даних, став конкурсом фріків. Дивись, моя думка, що це почалося ще, я не пам'ятаю, який це був рік, коли, пам'ятаєш, була така там бородата чи то жінка, чи то чоловік? Кончіта Вурст. З того моменту все просто пішло, мені здається, коту під хвіст з цим конкурсом. Я з тобою повністю згодна, адже це вже просто конкурс-шоу. Ну, типу. Просто подивитись на їх, ну, на те, як вони виглядають, те, як вони... На їхні костюми, на їхні номери, так. Це просто жах. Так, ти дивись, з кожним роком з'являються то в нас, я вибачаюся, там нетрадиційна орієнтація, то невібінарні зараз люди, персони, да, люди. Ну, тобто, мені трішки здається, що вже за шкваром. Так, мені знаєш? Просто, от, знаєш, нещодавно десь потрапила така нарізка в Тіктоці. Всі конкурсанти Євробачення з України, так. Там, з часів незалежності, там, з моменту незалежності до сьогодні. І ти дивишся, там дійсно там Олександр Пономарьов вийшов гарно, знаєш, там в білому костюмі, заспівав «Hasta la vista, baby», все гарно, там все чудово, там вийшла Руслана там взірвали просто в цих костюмах, ці дикі танці, це взагалі щось неймовірне. Там, сердючка була. Сердючка. Але ж, ти вже так, але це, такі. Знаєш, ну, тобто це персонаж, він ніколи себе не виставляв, що він там якийсь не ну, такий, так, тобто так. Це є людина, це чоловік, ну, дивись, це просто такий персонаж. Мені здається, Україна дуже лагідно до цього підходить, тому що навіть цьогорічні наші Альона, так, ось вони ж протилежності. Ну, ти помітив, що вони дуже різні. Ось Джері, вона худенька така, дуже худенька. Альона, ну, є... Більш пишні форми. Так, пишні форми. І вони разом, ну, якби не дуже там гармонійно і дивляться. Але ж ми йдемо до того, що наш світ приймає будь-які форми, ми фемінізм, ми можемо бути і худою, і товстою, коротше. Ось це все, і мені здається, ми лагідно до цього підходимо. Але ж європейські країни, вибачаюсь, які
в яких це нормально. Вони це пропагандують. Там просто відразу бабах. А, все. Так, але я за те, що добре, це існує, добре, це є. Я не проти. Я дуже до цього ставлюся з розумінням. Але без пропаганди. Так, я теж. Мені здається, є чоловік, є жінка, ось. Від Бога народження. Я теж я толерантний, напевно, у всьому в цьому світі, що можна. Але не треба, знаєш, перебільшувати. Так. Тому що повинні все одно бути якісь рамки. Але, ну, і знаєш, якщо такі люди є, і такі є виступи, значить, ну, їм місце бути. Я думаю, так. Ну, давай повернемося до Євробачення. Саме пісня «The Code», що виграла на конкурсі. Гібрид опери та хіп-хопу, теж гібрид. І тут. Розповідає про досвід прийняття власної ідентичності та небінарності. Немо перший небінарний артист, який переміг на Євробаченні. Друге місце посів виконавець Бебі Ласагна Марко Пуришич, це про прізвисько. Пуришич з Хорватії, а України на конкурсі представляв дует наших виконавець Альона Альона і Джері Хейл з піснею Тереза Марія. Найвищі 12 балів їм поставили журі з Чехії та Молдови. По 10 балів вони отримали від Естонії, Франції та Польщі. І після голосування глядачів різних країн наш статус різко змінився. З п'ятої сходинки ми піднялися на третє місце. Взагалі, знаєш, отак, якщо дивитись останні роки виступів на Євробаченні, ми завжди десь оці в десятці, в п'ятірці кращих, і це не радувати. Але треба подякувати всім, хто дивився Євробачення, хто відсилав свої бали, свої голоси за наших дівчат, які виступали. Але цікаво дізнатися у криворіжців. Чи дивились вони перше Євробачення, і якщо дивились, то за кого вони відправляли свій голос? Так, і відправляли, чи взагалі. Так. Ну, тож, давай дивитись, тому що я вже все дізналась. Поїхали. Доброго дня, дівчат. Скажіть, будь ласка, дивилися Євробачення? Дивилися Євробачення? Ми швиденько. Так, да, дивилася в тіктоці, але тільки виступ наших. А за кого взагалі? Ну, за наших зболівала? Звичайно. Як тобі сподобався виступ? Взагалі я ж плакала. Мене ж так, я дивилась, мене ж так мурашки. Вообще круті вилази. Слухай, а ти чула про якісь казуси на Євробаченні? Ні, не чула. Про те, що там розгатили головний приз? Ні, нічого. Ну дивись тоді тікток далі, там розповісти. Гарного дня, тобі дуже дякую. Не дивились. Не дивились? Тільки нашу Україну бачили, та й все. А вболівали за нашу? Вболівали. А не голосували? Ні, не голосували. А як вам взагалі виступ? Супер. Супер, да. Тобі сподобалося, да. Так? Бачу. Так. Так? Ну що, за кого вболівали? За наших, звісно. Ну, за наших, звісно, так. А голосували взагалі? Так, я голосувала. Так. А які ще виступи, можливо, сподобались? Ну, ті, хто зайняв перше місце, мені чесно сподобалось. Немо, так ось? Так, так. Що, сподобалось? Да, чесно сподобалось. Там, звісно, такий оце був, я не знаю, це як оце ж, не та орієнтація була, то, але звісно... Небінарна не особистість. Так. Ну, але, чесно, виступ мені сподобався, шоу сподобалося, я прям, ну, захоплювалася цим, мені прям так. А як тобі, як він розгатив головний приз? Ну, я вже так, пропустила цей момент, якщо чесно. Дивися виступ, так? Так, мені було це більше сподобалося. А ти дивилася? Так, я дивилася. Я вболювала тільки за наших, вони мені більше всього сподобалися. Тобі сподобався виступ, так? Так. А що більш за все сподобалося? Само виступлення, іменно от ці... Постановка, можливо, так? Так, спецефекти мені подобались, організація. Дуже сподобалось. Розповідай, дивилися Євробачення? Ні. Не дивилася? Не дивилася. А взагалі знаєш, що це за конкурс? Ну, так. Да. А виступ наших бачила? Бачила в тіктоці. В тіктоці бачила, да, так? Да. І як тобі? Дуже сподобалось. Дуже сподобалось. А тобі взагалі подобаються ці виконавці Альона Альона, Джері Хіл? Звісно. Так? Да. Любиш їх? А що більше за все сподобалося в номері? Ну, ти бачила ж, там спецефекти, не знаю, там як? Ну, да. Спецефекти? Так. Да. I don't... Hello! Don't see Eurovision. I see just at the end that Ukraine was three and was big show. And Israel also bring show and they get from the Ludi много point. Много point. But сейчас, потому что тоже война Israel, so the judge in Europe, yes, because all this antisemitism. Thank you very much. Ukraine, слава героям. Слава Україна. Дуже дякуємо.
Знаєш, але мені здається, що цьогоріч це було перше Євробачення, де було стільки курйозів. Ну, тобто, ніякий конкурс з цим не зрівняється. Тому що, коротше, розповідаю. Ми ж про плітки, так? Всім вже цікаво пліточки послухати. Коротше, у п'ятницю ввечері, коли до фінального шоу залишилося менше доби, стало відомо, що один із претендентів на перемогу, представник Нідерландів Йост Кляйн, участі в ньому не братиме. Як заявили організатори конкурсу, співак був дискваліфікований за неналежну поведінку після інциденту за лаштунками. Сам Кляйн заявив, що шокований цим рішенням, вважає покарання зовсім невідповідним до провини. Деталі того, що саме за інцидент стався за лаштунками у п'ятницю, з'ясовує шведська поліція. Але поговорюють, що за лаштунками хтось трішки мекнув і почав залицятися до дуже грубо залицятися до якоїсь дівчини. Ну, це вже з рубрики «Плітичок», ну, те, що не було офіційно. Відчув себе зіркою. Так. Але ж це не все, Інно, це не все. Дивись, за відсутності нідерландського лідера у букмекерів, у трійці головних претендентів були саме Швейцарія, Хорватія та Ізраїль. Цьогорічний конкурс був затьмарений протестами з приводу участі Ізраїлю на тлі війни з Хамас, яка триває, так, і у Мальме на півдні Швеції мешкає одна з найбільших громад палестинської діаспори в країні. Мене це обурило, якщо чесно, обурило, тому що таке враження, що це Ізраїль нападає на Хамас. Ну, от знаєш, от то ж саме, щоб нам зараз сказали, Україна, не треба, ви ж нападаєте на Росію. Ну, це серйозно. Дивись, демонстрації з вимогою зняти Ізраїль з конкурсу за прикладом Росії, виключеної у 2022 році, тривали до суботи. Організатори проводили посилений огляд глядачів, спрямований насамперед на те, щоб не підпускати близько до арени протестувальників. Хоча у представниці Ізраїлю, яка виросла в Росії, Едена Голланд. Так, теж були всі шанси до фіналу не дістатись. Як і у самої Росії. Угу. Представники кількох країн-учасниць конкурсу закликали позбавити Ізраїль права виступу на знак протесту проти гуманітарної кризи через операцію ізраїльської армії, яка триває вже понад півроку в секторі Газа. До неї навіть довелося представити озброєну охорону. Демонстранти пікетували півфінал за участю Голланд у четвер та освистали її фінальний виступ у суботу. Так, ну це жах. Жах. Дивись, таке враження, що якось зірки не так зійшли з цього року. Але головне, щоб у цих вихідних все зійшлося в твоєму шаленому гороскопі. Секундочку, зараз все буде, і ми дізнаємося, як там буде все у нас цієї суботи і завтра у неділю. Тоді, значить, що? Шалений гороскоп? Так. Овен, що тільки не зробиш, щоб нічого не робити. Це знаєш? Це я. Так. Це, знаєш, найталановитіші люди, вони талановиті тільки тому, що ліниві. Так, от знаєш, от я просто завжди наводжу приклад в школі. Є відмінник, а є там той, який вчиться на трійки, так? І на мою думку, цей, що вчиться на трійки, він розумніший за відмінника. Тому що відмінник, дивись. Відмінник. Йому дають завдання, він йде додому і його робить, і приходить, і все. Тобто він працює як конвейер, як робот. Той, хто вчиться на трійки, він приходить, йому дають якесь завдання. І він шукає мільйон просто способів. Він як там, знаєш, оминути це все. А щоб же ж він зараз щоб не був зробити, по списку, там, щоб до нього якось не дійшло. Якісь знайти, ну, якісь відмазки для того, щоб тільки це навчити. І в нього мозок працює набагато більше, ніж у відмінника. Ну, тому, тут згодна. Ну, я, друзі, теж. Я взагалі на все згоден, аби тільки нічого не робити. Я готовий зробити все, що не робити. Але я жартую, я люблю роботу свою. Я люблю свою роботу і навіть ходжу, і ходжу навіть сюди в суботу, а в неділю ще й кулінар не знімаю. Який ти? Я що, працюю без вихідних? Взагалі, уяви. До мене дійшло через 2 роки. Ну так це ж ти намагаєшся заробити гроші.
Це не я, це на мені намагаються заробити. А потрібно просто криптовалюточку інвестувати і все будеш там. Ви де працюєте? В криптовалюті. Так, йдемо далі. Тельці, ви маєте відповіді на всі питання, але у вас такий вигляд, що краще не питати. Є такі люди? Є, так? Ну, просто підійти і щось запитати. Думаю, ні-ні-ні, я краще там не знаю. Так, краще але... не сьогодні. Посміхніться. Посміхніться і все буде гаразд. Так. А от близнюки, Олександр, що тут вам пророчить. Всьому свій час, але вистачає чомусь тільки на повну зайнятість на роботі. Добрий ну, Саш, день. Тільки що поговорили. Добрий сім день. Днів на тиждень. Ну, ти все, працюєш. Дивись, я починаю вірити в гороскоп. Я вже в нього вірю, що чесно кажучи. Вже так. Раки. Вам немає рівних в креативності, коли треба вигадати відмазку. Знаєш, да? Я ще не позвоню Саші, там, ти написав, та в мене тут стільки роботи, я тільки приїхав з Оптово, там-сям, туди-сюди, а потім мені каже, грошей нема. Мені так. Треба туди-сюди, я от, знаєш, з цих людей, я тут, там, туди-сюди. Да, туди-сюди мільйони. То там, то тут, то там, то тут. Так. Так, далі в нас хто? Леви. Працювати і зустрічатися треба з різними людьми. Це абсолютно правильно, тому що не можна. Романи на роботі – це поганим закінчення. Так, романи на роботі – це погано. Найкраще на роботі – це Олександри, Інни. Так, і не потрібно. Так, ніяких романів на роботі. Я взагалі не розумію людей, які, ну, наприклад, там живуть разом, зустрічаються, або там вже вони, ну, як сім'я, так. Про що, от, якщо ви там нас дивитесь і ви працюєте на одній роботі, і скажіть мені, будь ласка, про що ви говорите вдома ввечері, коли приходите з роботи? Вони не розмовляють. Напишіть нам коментарі, нам цікаво. Мені здається, вони не розмовляють, типу, знаєш. Ну, прийшли дітьми, там займаються. Ну, я не знаю, ну, це дуже важко. Так. Так, діви, так? Діви. Угу. Секрет вашого успіху – ви знаєте, коли треба промовчати. Ти не знаєш, коли треба промовчати. Тому я не успішна. Тому, так реально, так і є. Тому що в мене, я завжди маю свою думку, як кляпну щось. Мені кажуть, іди звідси. Іди вже, господі. Да, да? Ось це отак. Я така, блін. А могла б підлизатися, промовчати, от. І вже була б. Ну, це не кожен вміє, знаєш, підлизувати теж треба вміти, мені здається. Це люди такі, вони народжуються. Так, я не вмію цього. Добре, що в мене немає таких. У мене, знаєш, на лиці, на обличчі все написано одразу. Я така... Ви що мені закатуєшся глаза, знаєш, постійно. Я якби й мовчу, але титри на моєму обличчі все показують. Так, так, так. Так, далі Терезин. Яка ще фінансова грамотність? Бог дав, Бог взяв. Я згодна, дуже згодна. Це, знаєш, це люди, в яких, от, ну, там і я так іноді, знаєш, так, щось там напланував, тобі не вийшло, такий, Бог не дав. Да. Ну, не страшно. Ну, зате так, там, зате ти себе спокійно відчуваєш. Скорпіони, якщо вам щось треба, то ви найприємніша людина в світі. Так, в них є такі таке. Люди, не, Боже. Вони такі мерзені, а потім, коли їм щось треба, я тімую пусічка, я зроблю. І вони ходять, і як просто, і посуд помиють, і те зроблять. І він тебе в гості запрошує, знаєш, так, там, приходь, давай сьогодні там вип'ємо там пива там, чи якоїсь кави, там. Потім там, ну, якась справа пройшла, все. Він півроку тобі не телефонує, бо ти вже не потрібен. Так, це страшні люди. А далі стрільці. Сімейний стан, в яких є з ким пліткувати. Слухай, ось це круто. Ні, а це круто, знаєш, це там попліткувати про якихось своїх знайомих пар, там, якихось там знайомих, але в кінці сказати, та ні, та ми, не нам їх судити, хай живуть, так, я хочу. Так, це обов'язково, ну, типу, знаєш, типу. Це як головна фішка, знаєш, так. Цієї розмови. Ну, але це круто, коли ти зі своєю іншою, другою половинкою можеш, так, дійсно, так, знаєш, теми. Так, як друзі, посидіти. Так. Козирішки. Козирішки. Вам не подобаються токсичні люди, бо ви в них впізнаєте себе.
Не будьте токсичними. Токсики – це не модно. Це не про нас. Ні. Ми тільки на позитиві. Знаєш, мені подобається цей TikTok зараз тренд, де на якійсь роботі не знімають, каже, ми загадали бажання, щоб пропали всі токсичні люди на нашому колективі. І проходить секунда, і оці, хто на відео, їх немає. Ну, тому що інколи так і є. Водолії, ваш складний характер – це фільтр. Треба інколи вмикати фільтр для того, щоб, знаєш, люди... Відфільтрувати людей, які тобі не потрібні у твоєму житті. Так, ну що ж, і в кінці... Просто тут не скажеш. Без пі. Пі. От в мене таке питання. Навіщо придумали матюки? Якщо їх не можна говорити. Ні, ми не починаємо цю тему, тому що перед початком нашого ефіру у нас вся студія розмовляла про те, що навіщо придумали матюки, якщо не можна матюкатися. Так, і хто придумав пуп називати пупом? Так, добре, глядачі, якщо що, напишіть в коментарях, що ви вважаєте на ці теми. Чому пуп – це пуп, лоб – це лоб, а і чому матюки не можна, якщо вони є? Так. Давай, знаєш, тоді про все так можна казати, типу, а чому там є заборонена їжа, ну там не корисна, а вона є. Тому що вона смачна. Ну так навіщо ви, ну там, видумали, якщо вона не корисна? Так і про матюки. Не знаю. Запретний плод сладок. Ой-ой-ой. Давай. Так, давай, риби. Як можна підтримувати зв'язок з реальністю, якщо ви були в мережі 15 хвилин тому? Мені, знаєш, що подобається? От є такі люди, яким пишеш в соцмережах, і вони постійно ось там. Онлайн. Але коли ти пишеш, і відразу, був в мережі 5 хвилин тому, і відповідає тобі через годину. Але як ти тільки, він постійно там. Так. Але тільки як ти пишеш, він постійно не там. Я знаю. Це жах. Але знаєш, що мені сподобалося найбільше? Так, у виступі наших, так це постановка. Угу. Вона була дійсно грандіозна, особливо ось ці вогні, які летіли, коли Джері йшла, вони так яскраво демонстрували українське сьогодення, коли йдуть обстріли. Це і ось ці жінки, які в кінці, ти ж бачив, так, вони лягли і в оточенні багатьох жінок. Я відчувала, в мене мурахи були по шкірі, тому що в мене було таке враження, що це ті жінки, які лежать і чекають на повернення своїх воїнів. Тобто, таке українське сьогодення, знаєш. Так, уяви, кожну, що цю постановку робив всесвітньо відомий режисер музичних кліпів Тані Муньо. Угу. Тобто людина, ну, відчула також з нами те, що ми і передав це. Ну, це дуже класно, але мені, знаєш, більш за все запам'яталось і сподобалось. Що? Як Немо в кінці розгатив головний приз. Фуха, ну це теж, ну просто курйози якісь. Я жартую, звичайно, але мені більше всього сподобалось, що наші співали рідною мовою більшу частину свого виступу. Ну, це ж зрозуміло, ти ж не головний проповідник української мови. Тому я пропоную подивитися, як я це майстерно роблю в нашій постійній рубриці «Говорю українською». Поїхали. Вітаю кожного і кожну, хто дивиться перший міський телеканал, а особливо наше ранкове шоу. Це наша постійна рубрика «Говорю українською», і ми в традиціях нашої рубрики йдемо перевіряти, як же за тиждень криворіжці підтягнули свої знання солов'їної мови. Поїхали! Доброго дня! Як вас звуть? Ольга. Ольга. А дивіться, у нас рубрика називається «Говоримо українською». «Говорю українською». Ми перекладаємо слова з російської на українську. Дуже прості слова. Давайте спробуємо. Сорочку мама вишила мені на довгою щасливою дорогу. Цей сон, мені щоночі сниться. Крісон. Телеглядачі першого міського мені сміються. Всім привіт, друзі. Я радий вас вітати. Я взагалі радий бачити людей, які посміхаються, які веселі, позитивні, щасливі. І просто я обожнюю цей світ щасливих людей. Все в нас буде добре, друзі.
А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Ні, ну Віктор Павлік, це кайф просто, це кайф. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Дівчата, привіт! Ви хотіли вже втікати від нас. Дівчата, як настрій? Нормально. Все добре. Все добре. А як вас українською мовою? Більш-менш. Можна я біля вас сяду? Ви не проти? Ми прикладаємо слова з російською на українську. Спробуємо? Давайте. Давайте по одному слову. Хто виграє? І так, як буде українською? Производство. Промисловість? Ні, производство. От їм, ну, саме производство. Ти знаєш, це дуже легко. А давайте нам на три питання. О, у вас якраз троє. Давайте ми по питанечку задамо. Давайте. Давайте. Як вас звуть? Жанна. Жанна. Як буде українською? Производство. Виробництво. Я не до той підійшов, так? Ну так, це група підтримки. Підтримки. Так, так. Я вчитель української мови та літератури, тому дуже буде зараз соромно. Производство, виготовлення. Виро. Що? Виро. Виробництво. І... Виробництво, так. Виробництво. Чудово. Виробництво. Виробництво, абсолютно правильно. Як буде современний? Я ж ось, ну, на язику ось зараз. Воно так завжди. Скажи, от ти знаєш, коли тебе підходять на вулиці ці не дуже добрі люди, кореспонденти, так? І все взагалі, все тіряється. Су? Сучасний. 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 Современний. Сучасний. Сучасний. Класно, да, ходити своїм суфльором? Класно. Сучасний. Сучасний, сучасний. І останнє, преимущество. Перевага. Чудово. Ви просто перша сьогодні, хто на всі три слова відповіли правильно. Ми вам дякуємо, гарного дня. Перевага. Чудово. А не це другі якісь слова? Можна. Давай, які? Ну, давай то щось друге. Давай, які, скажи, я задам. Потім це виріжемо, намонтуємо. То я не знаю. Та ви брешете, що ви виріжете. Ви потім виставите мене і будуть мене всі засирати в коментарях. No. Преимущество. Бистро гугліть. Мущество. Пере. Перевага. Перевага. Yes. Як буде сирень українською? Сирень? Бузок. Ви взагалі все знаєте, я так розумію. Так, хорошо. Як буде українською каштан? Каштан так і буде. Да? Правильно? Так. Да. Скільки тобі років? 20. 20. А якби ти народилась 10 років тому, скільки тобі б зараз було років? 8. Ні? Дивись, тобі зараз 20. Ага. Якби ти народилась 10 років тому, скільки б тобі було років? 10. 10? Чи 9? 10 чи 9. Ну, ім'я першої жінки, яка освоїла літальний апарат. А чому ви на русском розмовляєте? А що я з Херсона? А я з Борислава, з міста. З Борислава? Так. Да. Боже, що там Борислава? Там нічого нема. Боже, ми на роботі цілі, так? Що, взагалі нічого нема? Нема. Ви з Херсона по правді? Так. Да. Ну, а я з Борислава, прикиньте, там взагалі все. Взагалі нічого нема? Нічого нема. Ну все. Це погано. Ну так. Да. Ну, в Херсоні теж вже нічого нема. Угу. Може мамі передати просто? Ну, мамі. Передаю привіт своїй мамі Валічки. Я з Югоко. З Кривого Рогу. З Югоко. А правда, що коли криворіжцям кажуть, що ну, в Кривому Рогу вони обіжаються? Та ні. Вони всі так кажуть, ну Іра, ну вона не з Кривого Рогу, ну теж так каже. Яка же? Кривого Рогу. Ну іди сюди, що ти там стоїш? Ну. Покажи її. Покажіть її, будь ласка. Та не мене, а її покажіть. Вона ховається. От це Криво Рогу. Боже, у нас перебівок на 82 програми вперед тепер з вами. Ми вам дуже дякуємо. Це моя собака Балу. Ми передаємо привіт тому, хто купив цю собаку, і папі моєму любимому, Андрею. Добре, а що там у нас взагалі в світі відбувалося? Хоч щось гарне є, без якихось, знаєш, траблів? Ну, Іно, дивись, не Євробачення, звичайно, не Євробачення, але пройшов ще один чемпіонат з копіювання, зараз увага, крику чайок. Серйозно? Отак от. Я приймав участь. Давай, швиденько переходимо в Добру Ньюс. Я тобі зараз не тільки розкажу, а ще й покажу, як це відбувалося.
Ну, це розрив просто. Чемпіонат з імітації «Крику чайок» пройшов не де, як то кажуть, попало. Попало. А у Бельгії. На ньому переміг 9-річний хлопчик. Ну, було, і зараз, було б дивно, якщо б доросла людина. Зараз цитата з відомого видання «The Telegraph», який найточніше скопіював птицю. У нас є відео. У нас є відео. Цей хлопчик буде перший на відео. Так. І цікаво, що захоплюватися чайками цей хлопчик почав після того, як його покусала одна з них. Він ненавидив. Ти зрозумів, що він зробив? Він зробив так. Щоб вивчив вони їхню його мову. Не кусали, вони, він прикидується одним з них. Він вивчив їхню мову. Вдягнув костюм чайки. А давайте, щоб ми не були голосом, давайте вже дивитися, ось, друзі, як воно виглядає. Я тобі хочу сказати, я зрозуміла. Я йду вчитися розмовляти як собака, тому що, знаєш, тому що безхатніх собак на вулицях нашого міста стало більше, вони кидаються на мене. Ти знаєш, тільки що твою цю фразу можна було по-різному інтерпретувати, чи як правильно. Я йду вчитися як собака. Ой, я йду вчитися як собака. Ти такий пошляк. Дуже жахливо. Так. Але в мене є ще одна новина. Давай. І вона мені подобається більше, тому що я бачу тут алкоголіка безкоштовно. О! А це вже на, по моїй добрий частині. День. У Сан-Франциско їдемо. Квитки. Туроператори, зв'яжіться зі мною. Мені потрібні квитки в Сан-Франциско. Бомжам, алкоголікам безкоштовно наливають. Та ви що? Я їду. Все, їду. Зараз всі... Віза, будь ласка, відкрийте мені. Я вже готова. Щоб підтримати їхнє здоров'я. Це знаєш, як у Германії роблять? У Германії всім людям, які залежні від наркотиків, там дуже ж багато теж бомжів, і вони прям відкидаються ось на вулицях лежать. Вони їм привозять кожного дня там дозу морфіну чи якогось там, я не знаю, що вони саме, для того, щоб вони не не було попиту на наркотики, а і їх не продавали на вулицях. Тому вони самі їм привозять. Ну, мені, знаєш, тут палка двох кінців, не знаю. Ні, ну тут бачиш, який буде плюс, тому що буде менше грабунків, менше, тому що цим наркоманам треба десь діставати гроші. Ну так, але йдеш по Німеччині, а там всі, там стоїть всі, і ловить, так, ловить шахеди. Так, да, я тобі серйозно. Так, слухай, на цю соціальну програму виділяється по 5 мільйонів на рік з міського бюджету. Будь ласочка. Ну, ось куди, а що в нас? Я не розумію, де ми? До послуг місцевих алкашів горілка, вино та пиво. Боже, як разова порція 50 грам горілки, склянка вина або 0,33 пива. Дивись, ще є вибір. Навіть у них є вибір. У них є вибір, а в нас немає. Я взагалі в шоці. Будь ласка, до кого звернутися буде... у нашу міську раду? Я хочу стати бомжем-алкашем. І теж безкоштовно отримувати. Боже, нормально я це таке ну, ти кажу? Ти ж матір. По-перше. Так я ж... По-друге, ти жінка. А по-третє, єдина ти з усього твого класу доб'єшся своєї мрії. То, що хтось хотів стати космонавтом, хтось хотів стати відомою людиною, а в тебе мрія бомж-алкоголік. Ти доб'єшся. Ну, ти, я знав, що я в тебе вірю. Ти доб'єшся. Будь ласка, міська рада, подумайте над такою програмою. Так, і щоб ви не думали, що це ми обманюємось, зараз тут такий скріншотик з того, що це офіційна новина від ми ж ніколи не влади Сан-Франциско.
І ми, до речі, дуже серйозно замислюйтеся, будь ласка. Ну що, наші любі телеглядачі, наш сьогоднішній суботній ефір добігає кінця, тому що ми з Олександром теж люди, теж хочемо відпочивати, хоча б інколи. А вам бажаємо гарного вікенду. Ми сподіваємося, що ви трішки попліткували, можете піти це там обговорити зі своїми друзями. Так. У таку шикарну погоду, сьогодні потеплішало, тож виходимо на вулиці, гуляємо, так? Насолоджуємося цим вихідним. І не забуваємо, що вже наступної суботи, о цій же годині, в цій же студії, на головному телеканалі Кривбасу, в прекрасній студії ранкового, першого міського, вийде нова серія ранкового так. шоу з неперевершеною Інною Бугайовою. Та чарівним, дотепливим Олександром Сапельником. Па-па, друзі, гарних вихідних. Па-па, гарного дня.